Кінотему продовжимо з нашим гостем. До нашого ефіру за кілька секунд приєднається організатор 25-го Мангеттенського кінофестивалю короткометражних фільмів в Україні. Програмний директор «Артхаус Трафік» Ілля Дядик. Так. До речі, фестиваль стартує вже сьогодні. А я, Костя, стартую зустрічати нашого гостя. Будь ласка. Добрий ранок. Вітаємо вас. Добрий ранок. Вітаємо. Добрий ранок. Будь ласка, сідайте. Дякую. Дякуємо вам, що завітали до нас. Насправді, Ілля, ми знаємо, що ви вже не перший раз проводите цей фестиваль. І все ж таки хотілося б, щоб ви нагадали, що це за фестиваль, задля чого він проводиться, чому в Україні. І на початок я пропоную подивитися певний фрагмент в нас є, так? Так, давайте. Давайте почнемо з нього. Останній такий фрагмент. Суддею будеш ти. Трейлер потужний, цікаво. Так. Ну, відповідайте на запитання. Ну, фестиваль, відповідно, короткометражного кіно так. І проходить одночасно в усьому світі. Засновником фестивалю виступив Нік Мейсон. Він його почав організовувати ще в 1998 році, показуючи кіно в Нью-Йорку, на Манхеттені, на своєму позашльоховику. Але поштовхом для фестивалю, для розвитку фестивалю стала трагедія 11 вересня. Після трагедії Нік показував кіно для всіх місцевих мешканців, які приходили тужити для людей, у яких хтось загинув, хтось постраждав. І це стало таким майданчиком для об'єднання людей з різними проблемами. І після того він вирішив, що потрібно фестиваль проводити не лише в Нью-Йорку, в Манхеттені, а почав його розповсюджувати на інші країни. І з часом фестиваль потрапив і в Україну. Тому глядачі на всій планеті дивляться кіно, обирають переможців. В цьому році Росія не буде мати такої чудової нагоди дивитись фестиваль. Ну, в принципі, вони, здається, заслуговують на те, щоб бути відмеженими від цього світу. Ви сказали класну річ, що глядачі обирають переможця. Тобто від України обирається переможець, і ви надсилаєте, от, скажімо, від України там 12 балів максимально за ось такий от фільм, чи як це відбувається? Так. Тобто всі ми будемо підраховувати голоси в онлайні, тобто можна буде сканувати лінк, зайти за лінком, проголосувати всі глядачі після перегляду. Можуть це зробити прямо в залі, і ми будемо віддавати от наших фаворитів, українських фаворитів в Нью-Йорк Ніку, де він підрахує всі голоси з усієї планети. Клас. Так, розкажіть, будь ласка, про програму на цей рік і чи можна буде побачити на екрані світових зірок? Ну, в принципі, короткометражне кіно зазвичай для малобюджетних, для молодих акторів, і, відповідно, чаще за все там грають невідомі актори. І молоді режисери. І молоді режисери. Які, на жаль, не мають таких бюджетів на зірок. Але, тим не менше, дуже багато з короткометражок, які будуть показані, зазвичай, короткометражки, які показуються на Манхеттенському кінофестивалі, потрапляють в номінанти на Оскар. Тому, якщо піти зараз і подивитися ці короткометражки, можливо, будете підготовлені до оскарівської гонитви в лютому, чи коли там Оскар в цьому році пройде. А скажіть, будь ласка, от дуже багато глядачів, вони не знають, що таке фестиваль короткого метру, як це відбувається, скільки фільмів за один там сеанс, чи як це? От
Ну, різні фестивалі бувають, але от в рамках Мангеттенського кінофестивалю ми показуємо 9 короткометражних фільмів. Хронометраж получився досить довгим, 2,5 години. Ого. Але що обрали до програми? Мабуть, всі фільми варті того, щоб їх подивитися. Зазвичай, все ж таки, у нас трохи коротший хронометраж був, але, я думаю, глядачам сподобається. У нас картини з різних країн. Франція, Чехословакія, Британія, Сполучені Штати, звісно, Ліван. Так, що можна буде подивитись і обрати собі щось до душі. Ви одразу виказали свій вік, коли сказали Чехословакія. Там, да, я вибачаюся. Просто там і Чеха, Чехія, і Словаччина. Вони разом зняли фільм. А скажіть, будь ласка, які українські міста зможуть, точніше, як правильно сказати, громадяни яких українських міст зможуть відвідати ваш кінофестиваль? Фестиваль проходитиме протягом, поки за фестивалю проходитимуть протягом 2 тижнів, з 22 вересня. По всій Україні, там, де у нас не проходять бойові дії, там, де це безпечно. Тобто в усіх кінотеатрах чи як? Більшості кінотеатрів, тому раджу глядачам просто зайти на свій сервіс чи на сайт кінотеатру, в який вони зазвичай ходять, і подивитися. Ну, слухайте, особисто для мене це класно. Ти прийшов в кінотеатр, подивився, да, там різні фільми, обрав для себе лідера, проголосував, і ти знаєш в кінцевому результаті, що ти був членом журі і обрав переможця. Да. Ви вже дивилися ці фільми? Так. Ви так. Вже маєте свого фаворита? Так, в мене є одна. Що це за картина? «Дон проти блискавки» – це Великобританія. Як називається? «Дон проти блискавки» – це Великобританія. Це комедія, можливо, тому що це комедія. Вже на ній сподобався. Зараз все-таки хочеться іноді подивитись чогось легшого, ніж наші стрічки новин. А скажіть, будь ласка, а українські короткометражні фільми будуть от в цьому фестивалі? На жаль, українці досі якось не потрапляли в програму підбірку цього кінофестивалю. Я не знаю, чи можливо, наші режисери не активно подають свої роботи, чи, можливо, ще не було такої картини, яка б заслуговувала на участь в кінофестивалі. Але я ось кожним роком чекаю, коли ж це відбудеться, бо... Я певен, у нас є чудові фільми і чудові режисери. О, це якось дивно, тому що я знаю дуже багато наших молодих режисерів, вони подаються навіть на Каннські кінофестивалі з короткими метрами, бо ми знаємо, чому, бо це дешевше, да, скажімо так. А чому ж тоді до Манхеттенського не подаються? Можливо, вони не знають про нього? Ну, сподіваюся, що все ж таки знають. Сподіваюся, що це в наступному році ми побачимо українське кіно і в рамках Манхеттенського кінофестивалю. Тому що фестиваль дуже потужний, показують усюди, прямо усюди, і це, мені здається, прямо одне з найбільш глядацьких подій в кінофестивалях. А скільки років вже цей фестиваль на території України? На території України ми його організовуємо з 2010-го. 12 років, ну це вже досить давно. Так. А в Києві де можна побачити? В Києві кінотеатр «Жовтень», кінотеатри «Мультиплекс», «Планета кіно». Багато. Тобто так. Багато кінотеатрів. Зрозуміло. Тому обирайте найближчий до вас кінотеатр і приходьте. Отже, супер. Всі, хто хотів спробувати себе у якості члена журі, будь ласка, приходьте на цей кінопоказ, і ви маєте можливість голосувати особисто за свого фаворита. Да. Долучайтеся до фільмів Манхеттенського фестивалю, і нехай ваша стрічка, улюблена, яка вам сподобається, обов'язково стане переможцем. А ми дякуємо організаторам за те, що попри військові дії влаштовуєте в Україні подібні заходи, за те, що даруєте все ж таки багатьом людям, знаєте, таку релаксійну хвилинку, і цим самим пришвидшуєте, звичайно, нашу перемогу. Так, і сьогодні до нас в гості завітав організатор 25-го Манхеттенського кінофестивалю короткометражних фільмів в Україні, програмний директор «Артхаус Трафік» Ілля Дядик. Дякую. Дякуємо. Дякуємо вам, я вас проведу. Дякую. Хотімо, до побачення. А я поки нагадаю, нашу програму будь-який час можна знайти у соцмережах. Заходьте на сторінку «Ранок вдома» в Instagram, YouTube та Facebook. Ми чекаємо на ваші коментарі та лайки.